Діти-переселенці, які цього тижня беруть участь у літньому таборі, організованому самоврядуванням угорського міста Загонь, відвідали зоопарк в Ніредьгазі. Зоопарк забезпечив для учасників табору безкоштовний вхід. Ми знаємо, що багато сімей з дітьми, які були змушені покинути свої домівки на сході України, зараз перебувають на Закарпатті. Тому ми і вирішили організувати спільний табір для наших дітей з дітками з України. У понеділок до нас прибуло 22 дітей з Києва, Маріуполя, Одеси та Харкова. Вони пробудуть у нас один тиждень. Ми намагаємося забезпечити для них цікаву програму, через яку вони зможуть познайомитися з нашою країною та культурою. У нашому місті і надалі приймають біженців з України. Ми вважаємо нашим обов'язком допомогти всім, хто цього потребує, незалежно від національності. Намагаємося надати максимальну підтримку кожному, адже ми знаємо, звідки вони прийшли. Таким чином, сподіваємося дати їм можливість розвіятися. Катерина разом зі своєю донькою прибули до Закарпаття з Одеси. За її словами, вона дуже вдячна угорцям за організацію літнього табору для дітей, яким довелося пережити війну. Тимчасово проживаю в Ужгороді, селі Холмець, разом зі своєю донькою. Винудила ті часи, які відбуваються зараз в нашій країні, переміститися з рідних домівок в більш безпечне місце. Зараз нам зробили чудовий подарунок. Я дуже вдячна. По-перше, інформаційна підтримка від сили Ужгорода, бо я від них узнала про те, що в Захоні мер Ласло організував чудовий табір для наших дітей. Це, знаєте, це найцінніше бачити посмішки в дітей, які були, вони майже всього лишилися зараз. Добре, що врятували своє життя, що є життя рідних врятовано, але їм треба теж відволіктися від цього стану, бо дорослі зараз тяжко це сприймають, а дітям вдвічі то тяжче. І ми от сьогодні приїхали в зоопарк, це вже другий день, я бачу, як діти разом спілкуються і угорські, і українські, як вони і англійською, і угорською, і вже починають щось розмовляти. Дуже добре, дуже дружно. І така атмосфера, викладачі чудові, чудова організація. ЮНІСЕФ – це їм велика подяка. Ми розуміємо, які кошти в це вкладено, в те, щоб наші групи отак от взяти, прийняти і зробити нам отаке свято. Велике дякую. Самоврядування міста Загонь організувало літній табір для 120 дітей віком від 10 до 16 років, з яких 60 – переселенці з різних областей України, які перебувають на Закарпатті, і ще 60 – діти з Угорщини. У таборі організовано 3 однотижневі зміни за участю 20 українських та 20 угорських дітей в кожній. До організації також долучилося Європейське об'єднання територіального співробітництва з обмеженою відповідальністю ТИСА. Тижневий відпочинок організований за підтримки ЮНІСЕФ та є безкоштовним.